Анна Горбачова родом з Горлівки на Донеччині. Розповідає, у 2014-му, коли росіяни окупували її рідне місто, вимушена була переїхати у Торез. Там вона пройшла бізнес-курси та розпочала власну справу. Відкрила заклад, у якому готувала млинці. Однак через повномасштабне вторгнення РФ Анні знову довелося переїхати. Із собою вивезла піч. У Дніпрі жінка відкрила пекарню, каже, займатися бізнесом їй допомагає родина. У тебе повинна бути команда, тобто люди, на яких ти можеш положитись. Обов'язково потрібен мати зв'язок з бухгалтером та з юристом. Це ж усе ось тут. Ти подаєш заяву, тебе приймають. Ти повідомляєш податкову, що в тебе тут відкрито об'єкт. Все. Все прийнято, ти маєш доступ до цих документів, і твоя задача – сплачувати податки. Перед тим, як знімати приміщення, обов'язково треба подивитися на об'єкт, куди ти будеш переміщати бізнес. В мене вже є негативний опит, коли я зайшла, влюбилась, а люди не прийшли. Бо для них це було дуже щось таке. Треба обов'язково дивитися на місце розташування, пожити біля нього тиждень, подивитися, чи ходять там люди. Це велика оренда, і тобі кажеться, що ти зможеш домовитись, але ні. Тобто все треба на березі. Обсудили, пожали руки, тоді поїхали далі. 48 разів перечитали договір, і тільки після того щось починати. У листопаді я прям себе дуже добре почула. Ось. А потім, да, воно якось так, ну, з виключенням світла це взагалі було жахіття. Я тут пекла і вночі, потім лежала додому. Ну, і приїжджаєш дуже рано. Ну, нічого страшного, ми це пережили. Літо – це не мій сезон. Літом споживання хліба падає. Каву також, ну, не хочеться пожити. Для того ми поставили морозиво, ми поставили охолоджені напої, щоб якось так триматися. Як люди про нас знали, це був Твіттер. Твіттер я, прям це було крик допомоги. Спасайте, допомагайте, бо що-то зовсім плохо. І люди, на удивлення, передавали друг другу і приходили. Дуже багато горловчан зі зустрічало. Зараз у пекарні Анни Горбачової випікають 9 видів хліба, до 15 видів печива та понад 10 видів здоби. У планах придбати ще одну піч, аби розширити асортимент. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.